Сьогодні поговоримо про систему ЖКХ, житлово-комунальні послуги. Багато хто стверджує, що в Україні не існує ОСББ законодавчо. Хочу наголосити, що ОСББ закріплено в законі України про ОСББ. Можете подивитися на сайті Верховної Ради. Саме так. Чи потрібно платити ОСББ, якщо ви не хочете це робити? По-перше, якщо ви туди не вступали, чи маєте право ви відмовитися від ряду послуг або перезаключити договори в обхід ОСББ можете. Але, по-перше, потрібно попросити ці документи у голови ОСББ. Попросити статут, устав, підпис учасників зборів, які голосували за голову ОСББ. Чи можна оскаржити реєстрацію, якщо така є, ОСББ? Частина ОСББ не мають в Україні легітимності взагалі. Чому? Тому що вони були оформлені з порушенням закону про ОСББ. Саме так. І тому не є легітимними. Тому їм платити не треба. Щоб довести це, потрібно отримати від ОСББ ці документи в повному обсязі для ознайомлення. Крапка. Вам не можуть відмовити цих документах, наголошую. Не можуть. Навіть спираючись на те, що ви не член ОСББ. Ви маєте право на доступ до публічної інформації. Саме так. І можете письмово звернутися до голови ОСББ з вимогою надати копії цих документів. Письмово або замовне листо. Навіть в одному домі, якщо вона вам відмовляє. Якщо вона буде далі і він відмовлятися, їй буде оштрафовано за відмову надавати цю інформацію. За відмову в доступі на публічну інформацію. Саме так. Як не платити комунальні тарифи, звертайтесь на мою електронну адресу academic.lavier, значок e-mail, proton.me. Консультація коштує 700 гривень, як не платити за ЖКХ пенсіонерам та іншим особам, громадянам і так далі. Як не платити? Звертайся, тобі це треба. Що цікаво, куди йдуть гроші на те, що ви оплачуєте? Хочу вас завірити в тому, що на рахунки, які з вас вимагають оплату, не є зареєстровані в казначействі і не є рахунками територіальної громади. Тому ці всі рахунки, якщо уважно прослідкувати, куди йдуть ці гроші, вони йдуть в офшори. Вони не йдуть на територіальні громади. Тобто ви фактично оплачуєте злочинців. Якщо ви не оплачуєте, вам відрізають все рішенням суду. Ось так працює комунальна мафія. Щоб такого не було, я з цього приводу консультую, як зламати хребет цій мафії, як зламати і повністю розвалити систему ЖКХ, звертаюся до мене в приватних консультаціях за 700 гривень. Я розкажу, як вам законно не платити взагалі ніколи за ЖКХ. Саме так.
А також проконсультую, як захищати свої права і свободи. Чи можна притягти голову ОСББ за підробку документів у разі, якщо виявилося, що були підробні підписи, або статут не відповідає дійсності, і там не було нічого. Взагалі. Можна. Навіть скасувати реєстрацію в ОСББ можливо. І визнати її недійсною. А також відкрити кримінальну справу проти голови ОСББ за підробку документів. А саме навіть підписи, які ви не ставили, якщо ви не були на зборах. Саме так. Звернувшись до поліції, а краще в ДБР з цього приводу. Саме так. Чи реально притягти голову ОСББ за підробку документів? Реально. Якщо ви не дозволяєте існувати цьому ОСББ далі, як підробному. Більше половини ОСББ зареєстровані неправильно або з помилками. Тому або не створені взагалі. Імітують себе ОСББ. Щоб створити ОСББ, потрібно 3 людини. І все. Крап. Згідно з законом про ОСББ. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності запитання, які ви мені задаєте. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП та консультація з цих питань від 500 до 1000 гривень. Повернення вашого родича з фронту додому коштує 2000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Консультація з кримінальних справ і процесу кримінального коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба. Підпишись обов'язково на цей YouTube-канал, TikTok-канал, Instagram-канал. Поширюй це відео. Тренди соцмереж обов'язково та жми кнопку спонсорства або спонсорувати в описі до відео обов'язково. Тобі це треба. Також я роблю витяги по коду ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Замовляй послугу витяг по коду ЄРДПУ. Так, я консультую. Я у статусі людини керувати автомобілем і вести бізнес. Звертайся, тобі це треба. Консультація коштує 1000 гривень. Тобі це треба. Звертайся на електронну пошту academic.lavier значок email proton.me.